Коли ми їй повернули двері, які ледь не опинились на смітнику, тепер яскрава столітня брама висотою 4 метри, 16 сантиметрів не лише відчиняє двері до під'їзду, але й стала початком масштабної ініціативи з реставрації старовинних коломийських дверей. До слова, це проєкт організації «Коло брами». Щоб двері на Чорновола 9 отримали нове життя, знадобилося 110 тисяч гривень від благодійників, кілька місяців роботи багатьох фахівців, у тому числі працівників столярних, склярних та ковальських майстерень. Яскрава історія яскравих дверей у наступному сюжеті. Якщо коротко про драматичну історію одних дверей у середмісті Коломиї, то її можна зобразити трьома фотографіями. Старовинні двері в занедбаному стані, вони ж замінені на металопластикові, і металопластикові замінені на ті ж старовинні, але відреставровані. Найменше було уваги до цих столітніх дверей на Чорновола 9 у Коломиї, коли вони були у занедбаному стані з гнилими дерев'яними та пошкодженими металевими елементами. Та коли мешканці цього будинку замінили їх на металопластикові, найперше в соцмережах здійнявся гвалт, мовляв, куди вони поділись. Частково не стихла критика, і коли двері повернули на місце, вже відреставрованими, бо комусь, до прикладу, колір не до вподоби. Але про все по порядку. Ймовірно, ці двері встановлені на Чорновола 9 у Коломиї у 1909 році. Про це свідчать металеві цифри на них. Є й дві ковані літери – ТМ, розповідає співзасновниця проєкту «Коло брами», який займається популяризацією коломийських дверей. Ми публікуємо світлини, розповідаємо історії про будинки, хто в них мешкав колись, яка була їхня історія. І заодно показуємо, що цікаві не лише історії, цікаве не лише місто, а й його деталі, зокрема брами. Віднедавна активісти взялися і за організацію роботи щодо реставрації старовинних дверей у Коломиї. Багато мрій, задумів та планів зруйнувала війна. Продовжує Олена Юрійчук. Однак певні здобутки таки є. Нове життя для дверей на Чорновола 9, які ведуть до під'їзду, в якому зараз дві квартири на другому поверсі. Тут були як і житлові приміщення, тобто квартири, так і були на першому поверсі магазини. Тут була кушнірська майстерня, тут виготовляли капелюхи. На жаль, про власника будинку ми не можемо нічого іншого сказати, крім ініціалів, які є, власне, в дверях, букви Т і М. Тобто інформації насправді небагато. Після того, як мешканці замінили старовинні історичні двері на металопластикові, активісти «Коло брами» вирішили брати ініціативу у свої руки і будь-якою ціною повернути їх на місце. Почали розшукувати власників. Браму після перемовин вдалося забрати до нас на зберігання. І в травні місяці ми оголосили, є в нас мета відреставрувати цю браму. Потрібно, щоб допомогли всі бажаючі. Дуже багато донатів було від геть незнайомих нам людей. Вони кидали 10-20 гривень, так і досить великі в кілька тисяч. Ми, напевно, не очікували, що нас так багато людей підтримує, і от мрія стане дійсністю. Сума реставрації постійно змінювалася, а точніше збільшувалася, адже з кожним етапом роботи реставратори повідомляли про плачевний стан елементів, які не підлягають відновленню, а лише протезування. Значної роботи додало і те, що в процесі демонтажу була повністю зруйнована дубова рама, розповідає Андрій Олійник, співзасновник проєкту «Коло брами» та головний архітектор Коломиї. Цим насправді змалось дуже багато різних майстерень. Координацією цих майстерень, загальною співпрацею з «Колобрами» займалася ініціатива Марічки Юрія Козакевича «Франківський, який треба берегти». Дуже багато різних фірм, організацій сюди було залучено. Виявилося, що дуже багато є хвойних вставок. Вони були в гіршому стані, ніж ми очікували. Сильно зростала ціна в процесі. Спочатку ми розраховували на суму в районі 75 тисяч, збільшились до 85 тисяч, потім орієнтовно до 100, і в результаті фінальна ціна вже вийшла в районі 110 тисяч. Щодо яскравого кольору дверей, який далеко не всім містянам сподобався, Андрій Олійник та Олена Юрійчук кажуть, це спільне рішення реставраторів, щоб об'єднати автентику і сучасність. В процесі реставрації майстри потрошки щищають ці всі нашарування фарби, бруду, скажімо так, за ці сотню років з гаком. Верхній колір, який був до їх зняття, це був такий світло-коричневий колір під низом. Проступав такий брудно-зелений оливковий колір, але його було надто мало, щоб зрозуміти, чи він оригінальний чи ні. Реставратори зійшлись на тому, що все-таки двері не фарбували, а просочували їх якимись маслами, оліями. Зараз це називається масловіск. Могло бути так, що ці двері були просочені і навіть не фарбовані. Ми зійшлись на тому, що просто зараз, якщо ми їх покриємо масловоском, він не перекриє повністю всю фактуру тих вставок, які були в дверях замінені. З точки зору класичної наукової реставрації, це було би правильно, що видно
звісно, історичну частину і нову частину. Але все-таки хотілося, щоб це була теж не тільки така класична наукова суха реставрація, а й дійсно така й момент популяризації. Тому вирішили колір, який був останній, просто освіжити і зійшлись на такому от вишневому кольорі. Співзасновники проєкту «Коло брами» задоволені результатом і вже мріють про реставрацію ще одних коломийських старовинних дверей. І, ймовірно, наступними будуть ті, які зовсім поруч оновлених. Хоча, наголошують активісти, про допомогу волають десятки місцевих брам. Ми маємо мрію відреставрувати двері на Воловій і також двері гончарної школи на Верещенського. Покладаємося, напевно, в подальших реставраціях під час війни все-таки на приватних меценатів, але також знаємо, що підтримка наших друзів, колег, вона також буде. Хотілося б зберегти те, що є. Марина Максимів, Сергій Грин. Події НТК.